Не стишують азарту і черкаські вболівальники. Джекпот, який може зірвати влучний глядач домашніх ігор, уже зріс до 45 тисяч гривень. І з кожним поєдинком збільшується на 3 тисячі. 5 випадкових учасників визначають лотерейним витягуванням квитків, які містяни купили на гру. По тому кожен має по одній спробі, щоб влучити в кільце із середини майданчика. Щоправда, поки черкаський виграш ще не знайшов свого переможця, на наступну домашню гру він становитиме уже 48 тисяч гривень.